Вітаю вас! Ви на огляді другої серії ідіозного серіалу відьмак від Netflix. Без довгого вступу почнімо. Дана серія базується на оповіданні під назвою На Краю світу, завдяки йому автор ознайомлює читача з одним із основних конфліктів проблема геноциду ельфів та їх подальша доля. Поглянемо, як цю ідею передав серіал. І так, сцена, яка відкриває серію, відразу старається вичавити сльозинку, мовляв, гляньте, яка горбата бідося і як в даному світі не люблять Юродивих. За чотири марки продають Єніфер, і я тільки сижу, і не знаю, про що ж в першу чергу переживати. За її токсичні очі, які вічно то намалюють так насичено, що мені аж в роті фіолетово стає, то взагалі забудуть намалювати. Чи переживати за те, що героїню продали за 4 марки, коли свиня коштує 10? Ні, я не переживатиму, що її, в принципі, продали, бо вона сама це не бере до голови. Єн переживає лише що дешево. 4 марки. Чому так дешево? Давайте відразу доб'ю всю лінію із моєю любою Єніфер у цій серії, аби більше не кроїти собі душу тим, яким тупим персонажем виставили мою фіалочку. І так, нам показують перше заняття у Недогогворці, школі даунів і дикунства. А також заклішовану, переклішовану сцену сурового навчання. Ректореса каже підняти камінь і не розповідає техніки безпеки і як правильно це робити. Аж поки в одній з підослідих не згниває рука. Уявляю собі, якби так навчали солдат. Сьогодні, курча, ви навчитеся стріляти. Тож дивіться, що таке куля дура. Бю. ха Отож. Куля може вбити. Тому ніколи, ніколи до холєри не направляйте зброю на того, кого не збираєтеся вбити. Ну, чого витріщилися не до пси? Ану, курча кожен вистрілив в іншого, аби засвоїти уроки, пішли параші чистити. У нас тут армія, сосунки. А тепер давайте подумаємо над фізикою магії, яку нам показали. Щоб застосувати магію кудись, її потрібно звідкись забрати. Питання: попробувавши підняти елементарно камінець? Човіха позбулася руки. На початку всім нам розповідають, що для того, аби попасти в цю школу, кожна якось застосувала магію. І ви собі задумуєтеся: цікаво, а що ж у них повідсихало? А я от знаю, але розповім трохи згодом. Зачекайте. До речі, щодо відгнилої руки. Виявляється, серіал знято не лише Нетфліксом, але й Warner Bros. Бо то курва лише в луні тюн змогли піаніно скинути з даху на голову персонажу, а він вставав через секунду і біг далі. Що означає гнила рука у реальному світі? Це ж мало бути зараження крові, як мінімум. І взагалі, чому далі з рукою вже все гаразд? Іноді квітка це просто квітка, і найкраще, що вона може зробити, це зав'янути. Фраза, яку я так і не доперна після шостого перегляду серіалу. А також не допер чому Єн образилася і побігла через це заплакана геть. Після цього вона розпускає соплі перед чорним з голубими очима. Я хочу навчитися бодай чогось. Ташко, сонечко, люба, якщо ти хочеш бути хорошою бодай в чомусь, то, може, ти припиниш дитячі істерики і будеш працювати на заняттях, де тебе стараються навчити хоча б чомусь. А ще нам показують, що читаючи думки, можна відчути смак їжі, смак їжі, читаючи думки. А я тут дивуюся чорним з голубими очима. Далі піддослідні ловлять блискавку, а маразм дужчає. Пізніше ми дізнаємося, що кров ельфа в жилах Єн є причиною її горба. Звучить як якась Євгеніка, але ок, можливо, такий у них всесвіт. Цікаво лише тепер, в якому місці є горб у Каланте, Павете і Ціріле. В них ж також є ельфійська кров у жилах? Ну де ж їхнє уродство? А тепер мій улюблений момент На дворі йшов 2020 рік. Ми бачили становлення багатьох сильних антагоністів у кіно. Цікаво, на що здатній Нетфлікс? Чорний з голубими очима здає стригобору Єніфер. О Боже! Чорний з голубими очима розповів стригобору інфу про нікому не потрібну і невідому коханку. Та цей стригобор справжнє зло. Що він задумав? На що ж тепер здатний? Хто зупинить злодія, в руках якого така інформація? І реально. Після цієї сцени з нього ліплять якогось злісного злотія. А по факту ця інформація буде використана аби просто на капусничити ректорисі. Причому я навіть не розумію, яка вигода Стригобору від цього. Нагадує мені кота, який вирішив настяти в тапки, аби насолити людям. Ну от просто так, характер такий: шкідник, суцільне тотальне зло. He's back. He's back. back. а сцена з вугрями? Ну, це взагалі шок. Мотивації персонажів незрозумілі, чому саме найтупішу студентку було не перетворити, чому студентки нічого не роблять і не пручаються. Ну тобто, добре, першого застали зненацька, я розумію, а наступні чому стояли нерухомо? А я вам скажу: такий Нетфлікс продумали все детально. Пам'ятаєте, я вам казав подумати, що відсохло у дівчат, які скористалися магією вперше і цим самим проявилися для Арітузи. Так от, у них відсушився мозок. І якщо б ми прислухалися, то почули б наступний діалог чари Чаримари позахмари! Ге-ге, клас, завжди хотіла бути вугрем. А ви дивилися останній випуск Шарія? З Гогворцем закінчили. Давайте перейдемо до Геральта і любистка. З поета роблять клоуна, якого закидують їжею і освистують. І я спочатку мав претензії, бо любистка навпаки повинні любити, і його пісні повинні подобатися людям, як не як він живе з цього. Але потім нам показують, як відьмак б'є любистка в живіт за те, що той згадав його прізвисько м'ясника із Блавікін. І я забив болт на будь-які претензії, бо згадав, що сценаристи тупі. Зараз поясню чому. Любистка дійсно вводять як винятково комедійного персонажа. Тобто ви повинні дивитися на нього і сміятися. І той гумор, яким сценарист пробує розвеселити глядача, це даунізм. Реально, якщо ви смієтеся із того, як відьмак з людською силою лупить кволого музику за слова, які можуть образити лише ідіота, ви ідіот. Ну або ж вам 13 років і ви ще не бачили сотні і сотні таких моментів в кіно. Але ж серіал має вікове обмеження, тобто повинен був би розраховувати на старшу аудиторію. Але навіщо напружуватися і приносити у кіно щось нове для глядача? Ми ж тут серйозним трешем зайняті, а не любительське кіно знімаємо. Окай. Далі ми дивимося на замовлення на диявола. Цікавий момент, який чергово доказує, що я не просто так горю, але вірно підмічаю ліплення святого Сільвестра Сталоне із Табурета. В книзі Герль дивується, що люди на краю світу, це те місце, де вони зараз перебувають, не прагнуть вбити диявола. А наймають його виключно, аби вигнати шкідника. Тобто люди тут не впиті кров'ю і не зневажають інших форм життя. Але нафіга запарюватись над переданням різнобарності світу Геральт білий, всі решта темні й чорні, хавайте добро і зло, не думайте, головний герой найрозумніший і завжди правий, як і глядач, який себе із ним асоціює. Далі йде сцена з полюванням на чорта. Геральт заглядає вжито за дияволом, і. Ґгум. Тут нам показують ту саму локацію, звідки вони щойно прийшли, ламаючи дохольори мозок людям із просторовою уявою. Ґгум. Тут нам показують убогість графіки, стяючи в очі людям, які в грі престолів бачили драконів, і які спостерігали орків 20 років тому у володарі перснів. Ага. А тут нас коромлять черговим тупим діалогом. Що ми тут шукаємо? Буквально в попередній сцені він знає відповідь. Ти вже ловив чортів раніше. Іноді є монстри, іноді гроші. Рідко те інше. Що? Коли і як це ти відьмаче? Шукаєш гроші без чудовищ? Як це ти ще заробляєш? Ні, я реально не в курсі. Проблема Геральта, з якою він вічно носиться, що монстрів стає все менше і все тяжче заробити на прожиття. А й деякі монстри навіть корисні, контролюючи силість населення. Mm, сука. Що ж ви в дідька таке пишете? Приходять ельфи і вирубують Геральта, а я сижу, дивлюся за цим і не розумію, чому ніхто не прийде і не вирубає мене. Нам показують хвилину часу, як Ельфійка в тупу б'є зв'язаного Геральта. Ну, мабуть, сценаристи вирішили потішити глядача якісним екшеном. А потім нам показують діалог із Філавандрелем. Його перетворили з убого боягуза і розбійника неблагородного мученика, який терпить злісних людей. Він вирішує не вбивати Геральта, тому що, о Боже, він же ж не такий, як всі, і теж терпить серед людей, брат по духу! Але пафос є пафос, і Геральт все одно повинен додати щось та й від себе. Якщо мусиш бити мене, я готовий. Я розумію, що повинна була показати ця сцена. Я знаю, що я діла, коли приходжу один на вашу поляну. Тому що життя моя. Не вот этого піска. Але вибачте, замість того, щоб второпати сталевий характер Геральта, я второпав лише що не проти піти посрати. Ну а далі нам показують, як клоун любисток хизується, яке він бидло і худоба. Одразу після благородного звільнення, усвідомлення проблеми ельфів та зрозумівши, які люди злі і недобрі, поет складає пісеньку, в якій виставляє тих же ельфів підлими чмирями. І на захист добавляє Історію повагою не пишуть. Історію повагою не пишуть. Мораль історію діалогу пишуть. історія, брехня і повія. Історію наші предки дауни, які писали не тупі речі, не, не вчіть їх історію глядачі. Не історія вам не потрібна. Дивіться, який треш повагою. ми знімаємо. Дивіться, як історію чорне стає чорнішим, а біле білішим. І чекайте, поки якийсь Вико Володя прийде і розповість вам вашу історію замість вас. Історію повагою не пишуть. Дякую за перегляд. Ах, чорт, ще лінія цірі. Хороша лінія, яка в чергове покаже недолугість сценаристів. Ну, по-перше, момент із обмазуванням волосся. Навколо іній, а отже, мінусова температура. Як давно ви пробували намочити в лісі голову і ходити при морозі? Як швидко ви помрете. І ради чого? Маскування? Тобто реально ви хочете сказати, що будь-яка людина гляне на оце і подумає, що це натуральний колір волосся цієї незнайомки? Та й нам вже з першої серії стало ясно, що якщо тебе зустріне ворог із Нільфгарду, то вб'є, ким би ти не була? Який сенс тудити голову лишній раз? Та й в наступному кадрі голова вже чиста, то навіщо це все було? Не зрозуміло. Далі діалог з чорним ельфом. Дякую, що без голубих очей. Тупізм діалогу шоуранерка пояснила тим, що ельф потрібен виключно, аби цірі було з ким виговоритися. Окей, до цього претензій немає. Далі нас знайомлять із вижившими з цінтри, які ненавидять Каланте і ходять під прапором цінтри в лісі. В цій сцені тупе геть все. Виживші, які ховаються і носять із собою прапор, аби їх зауважили і нотифікували здалека? хейтери Каланта, які ходять під прапором цього феодала далі. Так, на мить, прапор в той час це не те саме, що сучасний прапор. Цей прапор символізує відданість феодалу на землі, якого ти живеш, а не патріотизм до власної країни. А як взагалі ці всі люди та ще й із провізією змогли втекти з обложеного замку? Боже, та момент, в який чи не одненький, із подобаних мною із першої частини, стає ще тупіший. Навіщо найбагатшим, найвпливовішим і найрозумнішим дали яд? Можна ж було просто втекти. Шкода, чоловік жінку та й не послухав. Можемо втекти, знайдемо вихід, а далі просто вершечок, топчик, вишенька, хлопчик-рандомайзер випадкових фраз. Чесно, мені на мить здалося, що я граю в гру і підійшов до персонажа, що дав мені місію. Я ще не виконав її і просто клікаю по цьому чувачку. А він мені видає різні фрази, які не пов'язані ніяк між собою, а просто якось характеризують його життя. Твій плащ його пошив мій батько. Зівен Озоль він одягав усю знать Цінтри. Схоже, ти й сама побувала у пеклі, як і всі ми. Вуха ельфів. Я всіх їх убив. Мщуся за людей, котрі полягли під час повстання Філавандреля. Oh. Матір його теж прикольна. Тепер ти у безпеці. Я подбаю про тебе. Так, так, я вірю тобі. Я бачу, яка ти сильна духом жінка. Забули. Наступну сцену, де Ельф знав котрій палаці цірії і ледь її не прирізав к чортам собачим, я навіть чіпати не буду. Бо ви цього не розумієте наразі, але за пару переглядів серіалу я второпав це чудо ельф. Він має певний зв'язок із Бозю, і той йому файно всюди скеровує і захищає. В даному випадку цей Бозя – це сценарист. І знаєте, хтось може сказати, ну чо ти пристав? Тебе просто рве, що серіал зроблений не по книзі і не дотримується канону. Головна ідея ж передана. І взагалі, серіал має бути простим для широкого кола глядачів. А я, знаєте, маю проти цього аргумент. Так, можливо, в першу чергу мене рвало через канон. Але це була просто обіда. Вже при другому перегляді я не очікував бачити канон, я хотів насолодитися серіалом. Але в мене не вийшло. Бо він тупий. Ні, він і тупий, аби зійти широкому глядачу. Бо Термінатор 2 теж для широкого глядача, але навіть зараз ти його переглядатимеш, і тобі ні графіка не різатиме око, ні сценарій, ні діалоги. Ти віриш у те, у що вірить Джон Конор. Ти співпереживаєш йому, і ти дійсно бажаєш хлопцю вижити. Навіть при 10 перегляді, коли ти знаєш наперед, чим все закінчиться, ти все одно переживаєш за персонажів. І не лише за головних. Побічний персонаж-інженер, який розробляв штучний інтелект, викликає набагато більше співчуття, аніж моя улюблена єніфер центральний персонаж серіалу. Розумієте, тупість серіалу це не біда широкої публіки, ні. Це біда непрофесіоналізму, неприхованої прямої пропаганди та поверхневого ставлення до своєї роботи. Ніякою новою грою престолів туди не пахне. Діалоги неможливо слухати, на персонажів боляче дивитися. Графіка, костюми, логіка це все постійно кульгає, та й до того ж на обидві ноги. І ні, Netflix нічим би не ризикували, якби зробили якісніше, краще, дорожче. Тому що в них уже була готова фанбаза, яка налічувала мільйони людей по всьому світу. В першу чергу завдяки грі «Відьмак 3. дикі полювання. Тому я відмовляюся розуміти рейтинг серіалу 93%. І це ще одна біда. Бо навіщо старатися? Навіщо робити щось якісне, хороше, якщо можна просто сходити по великому на лице глядачу, і він залишиться вдячний. Не розумію. Та й щасливо. Дуже вдячний за ваш перегляд. Без воску. Залишайтеся в доброму настрої. Підійди. Він свою подругу у воду. Ні, так. Ah, não tô de dobra.